Only. І знову в ефірі хіт-паради FMTV після реклами найвищі сходинки чарту. Нарешті Злата Огнєвіч випустила нову композицію і, відповідно, новий кліп. Романтика, любов, поезія і неземні почуття – все це в новому кліпі, який вже починається і займає четвертий рівень цього тижня. Only. Расскажи, все ли ты сжег мосты? Незаметно прежний мир наш разобьем на зеркала. Помни нежность друг, только сердце стук, это тишина. Я возьму акварель и нарисую. Простые слова звучат на сне. О тебе, обо мне снова. Немые капли дождя оставят след, уходя. Прости. Only. Занурити нас знову в літні радісні моменти нашого життя вирішив Віталій Козловський і його запальне відео «Цілую». Третє місце артистові дісталося не задарма, а у важкій боротьбі. Завдяки активному голосуванню на порталі fmtv.com.ua. Вспомни все, что было когда-то. Наши закаты, рассветы, но не говори, что узнала пока. Запальний танок дівчини вогню у наступному кліпі не лише запальний танок, але і сміх, музика і суцільне свято на чолі з найенергійнішою співачкою України Русланою. Yeah.
показуй далі. Дотиком рук, дотиком губ, тільки так, мене покохає. Не спиняй, не спиняй. Людина мріє знайти свою половинку, каже Олександр Пономарьов. Половинку, яка і стане справжнім коханням. Ми уявляємо його, ми готові їхати за ним хоч на край світу. Ми дивимося, але не бачимо. Слухаємо, але не чуємо. Не чуємо того, що справжнє кохання поруч. Власне, про це нова пісня Олександра. Співак радить усім кохати і бути коханими. Нічого не маємо проти і дивимося кліп на першому місці. Зав'язалися б нитки і лишилися тільки ми удвох. Вперше, може, як в останнє ми серед тисяч світ ми знайшли б любов. Я знайду тебе, кохана. Боже, мені Бог відчує, душа моя, через будь-які світи і через безліч мов, все одно тебе знайду, бо ти моя любов. Теплим я б для тебе став душем, вийшла прайдуга, дихав би тобою ще і ще, руку простягни, ось моя рука. Я знайду тебе, кохана, де б ти не була, допоможе мені Бог, відчує душа моя. Через будь-які світи і через безліч мов, все одно тебе знайду, бо ти моя знайду тебе, кохана, де б ти не була, допоможе мені Бог, відчує душа моя, через будь-які світи і через безліч мов, все одно тебе знайду. Радійте життю, кохайте, посміхайтеся і все у вас буде добре. З вами був Андрій Юрець та хіт-парад FM TV на каналі OTV. На все добре!